Привіт! Ми вже знаємо з вами, як давати стверджувальну відповідь на запитання. Сьогодні ми спробуємо давати заперечну відповідь на запитання. Чому ми це взяли окремо, тому що в німецькій мові є два варіанти заперечення. Ми можемо заперечити за допомогою ніхт і за допомогою kein. Зверніть увагу зараз на kein, ось цей там, де намальований такий чоловічок. Саме головною задачею зараз є те, уявити сам по собі каїн. Каїн перекладається українською як жоден ніякий. Тобто жодних проблем, ніякої машини в мене немає, е, ніякого сахару я не їм, ніяким спортом не займаюся. Ну, ось в такому плані. Каїн, я собі уявляю, багато з вас, напевно, чули про таку з Біблії легенду про Каїна і Авеля. Каїн там вбив Авеля, тому Каїн був ніяким братом для Авеля, щоб ми собі уявили, що цей Каїн це ніякий, жоден. І так, як Каїн це ім'я, то цей Каїн стоїть завжди тільки перед іменником, а іменник нас пишеться з великої букви. Зверніть увагу на цей другий стовпчик, там, де ми написали з вами. Каїн проблем, жодних проблем. Kein Deutsch ніякою німецькою. Kein Sport, kein Zucker. І повернемося до першого стовпчика. Ми бачимо, що наше «nicht» стоїть, власне, вже перед словами, які не пишуться з великої букви. І тому воно в перекладі навіть буде звучати як не на, наприклад, «wochenende» – це вихідні, не на вихідних, «nicht in supermarkt», «nicht über die Straße», не через вулицю філь цука, не багато сахару. Добре. Спробуємо зараз це побачити у реченнях. В реченнях отак от, от. Перше речення, подивіться, будь ласка, в нас буде з вами. Лебензі Іх лебе ніхт ін полен. Чому ми взяли, власне, ніхт? тому що полен... У нас є цей ін, який пишеться з маленької букви, і в перекладі в нас виходить, я живу не в Польщі. Друге. Sprechen sie Deutsch? Говорите німецькою, німецька з великої букви, як мова іменник. Тому далі нам треба з великої букви поставити «kein». Nein, ich spreche kein Deutsch. Essen sie fisch, що ви бачите знову іменник, знову велику букву, значить знову буде «kein». Nein, ich esse keinen Fisch. Тепер у вас виникне запитання, чому там кайн, чому там кайнен. Це те, що я на початку говорю вам, не звертати на це увагу. Головне знати, що там має бути якийсь кайн, а чи це буде кайн, чи кайнен, чи кайн, чи «кайнем», чи, чи кайнер, це вже буде в вищих рівнях, де вам все-таки треба буде розбиратися з повною таблицею цих усіх варіантів відмінювання заперечного займенника кайн. У чотирьох відмінках. Приємного вам тренування. Я надіюсь, що вам я допомогла розібратися з саме nei, nei, Nicht та Кайн. Дякую!